Уважаемые люди, приехали в парк. В смысле ты снова защиты? Не, я вообще по щипке приехал, но в смысле? Ты же не будешь кататься? Нет, ласкать. Да я вечером буду. Ты приехал в Ирпень в день и потом назад поедешь и в вечере приедешь, но? Знаешь, что я приехал? А чего? Бо у меня есть друг, Ваня звать. Знаешь, что он сделал? Поменял тяги колпачки ночью. Я знаю. Что тебе так важно? Да, бо он больше, чем мне, мне это... Я не можу таке терпіти, коли ми різні копочки. Що це? Це повар, щоб приїхати сюди? Ну так. А я чіпсу таке? У нас таких немає. Чувак, я думав, ти покатайся будеш. Ні, та може я вечором з вами покажу. Пана Миколу знову. Може. Так, ну, звісно, я не ожидав такого. Бодя приїхав, поміняв копочок назад. І уїхав. Взяв. Поїде зараз, візьме чіпси, поїхав додому. Може ввечері ще приїде. Це капець. Так. Да. A few moments later. Да. Я так офігенно. Вот это прикол. Вражик просто максимально на ставині прыгнув. Уважаемые люди, приїхали в парк. И мы... Цей видеоблогер уже всех задобав. И мы будем играть сегодня в байк с Богданом. И с Колей. Ну, с Боди уже не прям интересно играть, так же, как и с Димой. Ну. Да. Боди тюбився, не загадаю, не загадую їх. Я в Чернівцях, я тюбився. А з напівмертвим мною дуже цікаво грати. Так, да, правильно. Ну і все. Граємо спершу, очевидці. Спершу ножиці. Раз, два, три. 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 Шо это? Шо это такое? Раз, два, три. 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 Перший. Прекрасно. А шо, везде гуляем? Скрізь, да? Весь парк. Одна... Да, одна спроба на загад. Давай, одна спроба у нас на загад и дві на повтор. Одна екстра. Одна плюсова на одну на останню. Я вражений. Трьоха. А в два надо чи ні? Так. Класно. Бо ти свої тюбинські трюки гадаєш. Жалко, що в мене зразу буква. Да? Що думаєш, я в два зроблю трьох? Ти там мені спайнер гадав в Чернівцях, я не знаю. І ти зробив це, бо ти вмієш це. Смири. Бра. А спід? Бра. Переходимо до мого загаду. Ну, Бодя, ще не тюбся, я замовляю на рібар книжці. Петух. Буква чи ні? Чи екстра? Екстра. Опа! А я так і думав, що ти зробиш, або ні. Бро, what the hell? Можна? Давай. Це не було нольне. Це був хоп. Ну можеш попробувати хоп, а ти візьми екстру і прямо... Бодя витрачає свою екстру. Бра! Вот я ж... Слышно, вот чуть-чуть быстрее крутанул, ну, возьми для себя повтори. Давай для себя сделаем. Ну, доберу, давай. Хорош. Ну,
байку він не зробив, коротше, букву потратив і ексер теж. Хорош, о, навчився. Це все за воно? Да. Да. Я вам гадаю. Трьох атеп вони пласкачу. Бра. Ще одна спроба є. Бра. На фан пятеру? Да. Я тут ни разу не делал. С фейки выйти надо. Это не... Надо выйти с фейки, да, прикинь. Ого, ничего себе, треба. Трюки с градусов, с пятеры, треба выходить на фейки. Прикинь вообще. Я просто против. Давай. Ну, фут кан-кан на бар. На бар? Богдан гадает. Жесткую фигню. Не надо таких гадать. Ура! Я так и знал. Я замовлю. Трюк Томахан. Фігурі спайн. Ти що за Богдан? Бра. Бра. Давай зробимо в квотері бар на фейки. Да? Бар на фейки на фулкаб. Крутий бар, не зроби фулкаб, ну будь ласка. Будь ласка. Ну будь ласка. Ну будь ласка. Бро, I swear. Це капець. Який загад. Сразу закрутив, чуть не стох. Бодя, будь обережно, тебе нема екстра, да? Нема, йо-майо. Я не зр... А, це вже четверта буде. Це буде четверта? Значить, да. Тебе зараз плюс одна спроба на останню букву. Да, а що ти не зробив? Нолі бар? Нолі бар? Трохи теп на ванеті теп і топган спайлі. Буває. Це використовує бай. Не надо. Бра. А! Ще одна, остання. Давай, бой, не виходь так рано, йо-моє. Давай! Є, считається, да! Oh, hell no, bro. Oh, hell no. Buttercup? No way. Bruh. Я беру букву, краще ставлю на щось краще. Я гадаю бар, то наверх. Це де квотер на той кутер. О, туди, да? На полочку туди. Ну, давай, давай. Стільки він ходовся. Не загадав. Жалко. Я замовляюся сьогодні на кінець приземку. Але де рахується приземка? Звідки? Звідси? Чи де? Я. Де ти читаєш? Тут. Оце ось. Звідси оце, оце ось. Болтик оце. Все. Дивись. Водя, на жаль, не попробую навіть. Я думаю, він попробує, ну ладно. Типа, ок. Бра. Недоліт. Я беру другу літеру, бо я розбився трошки. І після теплового удару мені трошки недобре. Да, я думаю, потім попробую, не, то, не так, як... Легенда тут під'їхала тим часом. Пошли. Зарм рейсінга. А лівий лох хоч попробує. Да? Тому фанбоксику барчик і вниз опа барчик. Вниз опа? Так. І все? Жорстко. Бар? Бра. Опа, опа не закрутився. Бар через плюску і бар там. Ну просто туди бар, можна поставити, так? Да? Ні, не можна поставити. Я поставлю.
Тяжко. Даже мне не тяжко. Давай замовлю еще раз те самое. Давай. Ё-моё. Хорош. Коля, зараз третья буква. У меня две. Тут на другий квотер веер та й риб. Еїр був. Чудово. Давай замовимо Chicken Ride. Так у мене кепка. Так у мене теж. Chicken Bar X Ride 180. Флет? Флет. Флет, давай. Yes, sir. Дива! Стойку! Опа! 180 своє і опозитний барспін. No, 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 no. Йоу! Ну, типа, це імба. Так, Коля зараз буде повторяти. Коля катається. Что ты снимаешь? Подожди. Собака бегает. Ирпинский парк просто. Не закрути. Еще одна, да? Чи нет? Это уже все. Все, Тимофей выиграл. Вот мужик, скала. Ну, Коля сегодня, конечно, на уставших руках. Коля сегодня да. Не сочувался. Да. Ну, будет видно, если вот тут сюда дотянул примерно. Давай плавно. Да, да. Давай. Коля сам запоминал. Миши. Подождите, вы вообще не знаете. Вымреслитесь. А, это под правую. Давай типа плавно. Да, не, понятно. Ready, go. Ого, выкручивай просто. Капец. Да. Просто медленно начинается. Да. Почувствуешь сопротивление. Держать ты можешь. Я же говорил, что в тему тупо. Коля свой против гидравлик пресс. Я чуть-чуть устал, сюда приехал. Да, вот это интересно, да. Равные соперники. Нормально? Отлично. Да. Ага. Андрюк, угол держи. Коля молодец, он держит угол постоянно. Опа. Там уж, ну, он огромный. Вот что значит МТБ. Да не, Коля огромный, посмотри, у него вот а его вот тут луч большой. Главный, двое, главный тут просто. Стоит. Меня Сергей руки не работают. Одна от того, что разбился, а другая, потому что гидравлический пресс его нажимал. А, если надо, как Миша так начинать. Не, как Миша, не. Это только сам Миша так может.